От тут такий елемент, вбудована стрічка, так? Де можна під нахилом прочитати 500 гривень. Водяний знак залишився. Григорій Сковорода, так, він був, бачите, в правій стороні. Зараз він змістився в центр. Зворотньої сторони Київ-Могилянська академія, от вона, бачите, інший рисунок і... Ну, практично вона була в лівій стороні, зараз вона зміщена від центру в праву сторону. Сам номінал 500, от бачите, він відрізняється по фоновому знаку.